Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі «Відео про відео». Одним з найбільших і перших пріоритетних завдань по приїзду в Канаду у мене було одразу здати на водійські права. Ну, по-перше, без автомобіля, як я вже про це говорив у своїх відео, тут просто нереально. А по-друге, з українськими правами ціна була настільки космічна на страхові послуги, що просто ніяк, а без страхівки тут дуже великі штрафи і їздити не можна. Тому я вирішив одразу записатись на здачу водійських прав. І до мене підійшов мій товариш і каже: «Сергій, давай я тебе повчу, як їздити». Та я вже скільки років їжджу, кажу, я і паркуюсь де хочеш, як хочеш, боком, з прискоком. Він каже: «Ні, ти не розумієш», каже. Ніхто не піддає сумніву тому, що ти вмієш їздити, але є пару моментів, на які звертають увагу. Ті, про які ти можеш навіть не здогадуватись, ті, які для тебе будуть дуже легкі, елементарні, і те, запам'ятавши раз, ти одразу все це будеш знати. Про те, що ви вмієте їздити, екзаменатор дізнається одразу. Але немає нічого гірше, аніж самовпевненість. І самовпевнених людей найбільше не люблять, адже самовпевнені найбільше розсікають на дорогах, самовпевнені допускають найбільше аварій, і інструктор як мінімум повинен переконатися в тому, що ви вмієте їздити так, як слід. Віддавши вам водійські права, ви переходите під відповідальність поліції. Якщо щось наробите, вони вже будуть за вами слідкувати. Сьогодні у провінції Нью-Брансвік, саме в цей день, коли я записую це відео, українські права можна поміняти на канадські. Але я знаю, що це можна зробити не у всіх провінціях. Дуже багато людей приїжджає, обмінює права, йде далі навчатися в автошколу, тому що автошкола додає 6 років стажу. А це ще більше знижує ціну на страхові послуги. Тому сьогодні у нашому відео буде людина, яка знає, як навчати людей, яка знає, як розповісти все це українською мовою, і яка поділиться з вами усіма секретами, те, що на вас чекає на екзамені, і те, на що звертають ті, хто приймають у вас ці екзамени. Друзі, ну а вас прошу підписатись на канал, це справді впливає на те, як його бачать інші. Я вже навчаю людей приблизно 3 роки. Свою компанію я відкрив цього літа. Здається, що це не так багато часу, але я працював в іншій автошколі до цього і маю багатий досвід навчання людей водіння. А чому добре мати автошколу в Канаді? По-перше, ти можеш підняти рівень навчання. Ти можеш підняти рівень навчання в цьому місті або в провінції. І якийсь інший левел, тобто показати щось нове людям. Якщо у вас є досвід із Європи або з іншої країни, і ви відкриваєте автошколу в Канаді, ви можете щось нове, з чимось новим поділитися з людьми. Як автошкола взагалі впливає на страховий поліс? Тобто ви можете закінчити курс автошколи в Canadian Drivers College. Це буде 25 годин теорії або 10, та 10 годин водіння. Після цього ми з вами вчимося їздити. Я даю вам машину на рут-тест і даю вам сертифікат. І от саме цей сертифікат дасть вам знижку приблизно 45-50% на страховий поліс. Дуже класна штука. Багато людей, наприклад, які зараз платять $295 за страховку, дзвонять, питають, окей, скільки в мене буде страховка із сертифікатом, і там сума приблизно 182, тобто на $100 менше. Якщо ми порахуємо, то сертифікат буде дійсним приблизно 3-4 роки. Він додає вам 6 років досвіду водіння в Канаді. І за ці 3-4 роки ви можете відбити ціну цього сертифікату, цієї програми втричі. Тобто економія становить приблизно $3,500. Були пару курйозних ситуацій, я б сказав. Був у мене джентльмен один, чоловік. Чоловік з Індії був. Да? І, як ми всі знаємо, Великобританія, Індія, Нова Зеландія, Австралія, так, Пакистан, вони всі їздять по лівій стороні. Тобто представте ситуацію, перехрестя, да? Міст, центр міста, друга-третя година, багато машин, багато людей і зелене світло. Тобто в лівій полосі ми можемо в лівій колії повертати наліво, коли нікого немає спереду.
Я такий говорю, кажу йому, ти когось бачиш спереду? Він каже, ні, нікого не бачу. Нікого не бачу, поїдемо. Починаємо їхати, і я бачу, що він їде не в праву колію, як потрібно, а в ліву колію. І прямо їде лоб в лоб на аварію. Тобто ми можемо зіштовхнутися з іншою машиною. Я викручую його руль, і він із такою з переляку просто зупиняється. Каже, я кажу, що ти робиш, куди ми їдемо? Ти press the gas, тобто нажимай на газ. Ми зупинилися посереду перехрестя, ми не можемо це робити. А він такий зупинився, такий, не знаю, що робити. What's going on? Why press the gas? We're going left. Я говорю, да, yes, we're going left. Just trust me, окей? Okay? Просто вір мені. Я роблю цю роботу вже багато, просто вір мені. Просто нажимай на газ. І ми зупинилися на перехресті, і там же ж у зустрічних теж зелений. Їде на мене рам білий. І я бачу, як він їде, а я йому кажу, вже починаю трошки підвищувати голос, кажу, press the gas, let's go, because, тому що в мене немає газу, в мене тільки тормоз є, педаль тормозу. Наприклад, в Україні в машинах для тренування у них є три педалі, там щеплення, тормоз, да, гальма і газ. От. Ну і як закінчилося? Цей трак зупинився приблизно 2 метри від мене. У мене трошки тут справа-зліва посиділо, руки потні, в нього руки теж потні. На нас всі бібікають, він потім трошечки прийшов до тями, нажав на газ, ми прийняли вправо, біля бордюру зупинилися. І я йому поясняв 15 хвилин, десь малював схеми на телефоні, як це повинно бути, чому так сталося. Беремо таку ситуацію, дуже просто. Ви тільки приїхали з України або з якоїсь іншої країни, і у вас немає зовсім прав. Нічого страшного, все просто робиться. У нас є в Нью-Брансику 3-річна програма для студентів. Тобто спочатку, якщо у вас не було зовсім прав, ми здаємо теоретичний екзамен і отримуємо права класу 7.1. Що ми можемо робити з цими правами? Ми можемо їздити, навчатися водінню після того, як ми здали тест на правила дорожнього руху і знаки. Ми отримуємо 7.1 і можемо їздити з водієм, якого є більше, тобто приблизно 3 роки водіння, і він, тобто, в нього повні права, тільки один пасажир. А потім, якщо ми йдемо в автошколу, ми повинні почекати 8 місяців. Якщо ми не йдемо в автошколу, ми чекаємо з моменту здачі на 7.1 цілий рік. І потім, коли ми почекали цілий рік, ми можемо здати на 7.2. Ми здаємо роуд-тест, і тоді ми можемо їздити самостійно, без допомоги водія, в якого є повні права. Якщо ви їдете в автошколу, берете повний курс теорії і практики, цей період можна скоротити, наприклад, в Новоскоші до 9 місяців, в Нью-Брансику до 8 місяців. Багато людей, які, наприклад, яким 15-16 років, вони хочуть просто пошвидше отримати ці права і пошвидше їздити з друзями, от, і тому йдуть в автошколу. Тобто спочатку ми здаємо теорію 7.1, йдемо в автошколу, чекаємо 8 місяців, здаємо на 7.2 роуд-тест. Потім ми просто повинні почекати ще один рік і отримаємо клас 5, повні права. Ми не повинні здавати ніякі іспити, ні іспит на теорію, ні іспит на водіння. Ми просто чекаємо і все. Єдина різниця буде, якщо вам немає 21-го, на 7.2 ми можемо їздити тільки у денний час. Тобто з 12 до 5 ми не можемо їздити. Якщо вам більше 21, ми можемо їздити також вночі і брати з собою до 3 пасажирів. Тобто повноцінні права можуть бути у вас з 21 року. Суттєва різниця. Ну дивіться, в Канаді мало камер спостереження. У нас є камери спостереження переважно в великих містах, да. В Європі вони повсюди. Це різниця номер один. Різниця номер два. Не так багато знаків дорожнього руху. Да. В Європі багато їх, а тут їх не так багато.
Потім різниця номер три. Наприклад, в Канаді потрібно робити шолдер-чек, перевіряти сліпу зону. Чому? Тому що на прикладі машинок, да, наприклад, якщо це у нас буде одна машина, да, і це ваша машина. А в Європі люди часто полюбляють їздити дуже, дуже близько друг до другу. Да? А в Канаді ми їздимо на дистанції 2-3 метри приблизно. І у вас будуть завжди машини в сліпій зоні. А ми робимо завжди шолдер-чек, перевіряємо сліпу зону. А різниця номер 4, я б сказав, це вічливість водіїв. Вічливість водіїв. Тут люди поступаються вам, коли ви хочете заїхати на якусь парковку або виїхати з якоїсь дороги на трасу. Вони поступаються вам, якщо ви заїжджаєте на трасу, увімкнули поворот. Да? Тобто вічливість, різниця у знаках і все інше. Світлофори відрізняються. Да? Європейські і канадські, наприклад, європейські світлофори мають відлік. Там є відлік по номерам, да? по часу. І в Канаді такого відліку немає. Тобто ти під'їжджаєш, наприклад, до світлофору, вмикається жовтий, і буквально через 2-3 секунди вмикається червоний. Тобто ти ніколи не знаєш, вистачить тобі часу чи ні. І тому ми постійно зупиняємося на жовте світло. Да, світлофори знаходяться у нас на іншій стороні перехрестя. Тобто в Україні вони знаходяться прямо перед вами, да, ви повинні просто сидіти за рулем, за кермом і дивитися наверх. А в Канаді вони знаходяться перед вами. Тобто дуже зручно дивитися. І у нас є світлофор для ліній, які йдуть прямо, і лінії, які йдуть наліво. Дивіться, приходить до мене багато людей. Я навчав трак-драйверів, я навчав звичайних водіїв, які мають досвід. І вони кажуть, та я все знаю. Тут все очевидно, я здам роутест першого разу, не тут то було. Да. Людина, яка їздила за КАМАЗом, наприклад, 15-20 років, сідає за роутест, робить його за 15 хвилин і каже, а чому я не здав? Ну, тобто причини дуже прості. Тобто люди не роблять шолдер-чеки, не перевіряють сліпу зону. Люди не зупиняються повністю на знаках стоп. Люди не знають, що в Канаді можна повертати на червоний направо. І при повороті на червоне направо ми повинні обов'язково зупинятися на 2 секунди до білої лінії, дивитися наліво і повертати направо. А також люди дуже, я б сказав, занадто впевнено себе ведуть на роутесті і перевищують швидкість. Тобто вони вважають, що, наприклад, 50 км speed limit, ми можемо їхати 60, 52, і тому не здають. Тут все дуже, дуже строго, я б сказав. Да. Коли у вас починається екзамен, екзаменатор виходить до вас і починається огляд машини. Тобто ваша машина повинна бути в справному стані. Всі вогні поворотів, вогні задні, наприклад, вогні гальмів повинні працювати, всі лампочки повинні працювати. Потім вони йдуть наперед, наприклад. Да? Спереду вони дивляться на скло. Скло не повинно мати тріщин. Якщо тріщина у нас більше, ніж 1 дюйм, то машина не підходить для роутесту. Да? Наступне, на що вони дивляться, це інспекція. Інспекція не повинна бути прострочена. Якщо у вас інспекція прострочена на хоча б один день, то вони теж не приймуть екзамен. Наступне вони дивляться. Наприклад, ми заводимо машину, да? Ми повинні спочатку пристібнутися, а потім завести машину. Потім вони кажуть, start your car and roll down two front windows. Тобто ми повинні завести машину, пристібнутися та опустити два передні вікна. Окей? Наступний він каже тобі лівий поворот. Да? Лівий поворот, вмикаємо. Потім правий поворот, вмикаємо.
Потім він каже тобі, вімкни ближнє світло. Вмикаємо ближнє світло. Потім дальнє світло. Потім виключаємо назад на ближнє світло і залишаємо його так. Не вимикаємо світло. Ми залишаємо його на ближньому. Да? А потім він іде, каже тобі, wipers. Wipers – це у нас двірники. Просто показати, що вони працюють. І сигнал. Ми просто теж показуємо, що він в справному стані. Він перевірив наше скло, перевірив наш стікер. Потім він іде назад і теж перевіряє наші повороти зліва-справа. Да? Потім він каже «press the brake», да? Тобто ви повинні нажати педаль тормозу, і він перевіряє всі вогні позаду машини. Потім він каже «put your car in drive», тобто ми повинні увімкнути передачу вперед та включити наше гальмо, да? Ручник. Ми вмикаємо ручник, відпускаємо педаль тормозу і бачимо, що ручник тримає нашу машину. Це він таким чином він перевіряє стан ручника. Вмикаємо парк і все, інспекція закінчена. Він обходить машину, сідає, вітається, питає, як у вас справи, і починається екзамен. Він каже, що так, ми сьогодні будемо робити з тобою водіння у місті. 3-4 кілометри приблизно, да? І потім будемо робити паралельну парковку, а також інші види парковок. І екзамен починається. Також один із трюків, який він може робити, в залежності від екзаменатора, це він скаже тобі, наприклад, я готовий, коли ти готовий. І це означає, що ви не повинні включати передачу на драйв, допоки він не пристібне свій пасок безпеки. Да? Ми повинні почути цей клік, тоді тільки ми можемо включити драйв. Якщо ми включили драйв і він ще не пристібнувся, це буде автоматично фейл. Це така маленька дрібниця, маленька деталь, але вона дуже важлива. Да? Ви починаєте їхати на його. Він може вирішити, да, ви робите першу паралельну парковку або ви їдете. Якщо ви робите, перше ви їдете в місто, ви будете, якщо здаєте екзамен в Монктоні, виїжджаєте, і там є такий шлагбаум, пункт пропуску. Да, ми беремо білетик, ми повинні обов'язково включити парк і включити ручне гальмо. Коли ми рушаємо, коли ми починаємо наш екзамен, ми повинні обов'язково включити поворот наліво чи направо, в сторону, яку ми повертаємо. Це обов'язково. Навіть якщо ми повертаємо на парковці наліво чи направо, теж обов'язково вмикати всі поворотники. Коли ми виїжджаємо чи заїжджаємо на парковку сервісний бранс, якої беремо білетик, щоб заїхати чи виїхати, скануємо його, ми не просто тримаємо нашу ногу на педалі на гальмах, а ми повинні вимкнути парк і зробити ручне гальмо. Да, якщо у вас ручка, це ручне гальмо наверх. Якщо, наприклад, на цій машині, то ручне гальмо автоматичне. Тобто ми фіксуємо машину, знерухомлюємо машину і потім беремо білетик. Також само, коли ми повертаємося, робимо це, скануємо драйв і поїхали. Да. Маленька деталь, але вона теж важлива. Так, да, це у нас була інспекція, це буквально перший крок. Часто люди кажуть, наприклад, Влад, давай поїздимо трошечки перед екзаменом, потренуємося, я свою машину прижену, ти подивишся. Я просто підходжу, перше, що я роблю, підходжу до скла і дивлюся на тріщини. Якщо у нас є тріщини і вони більше, ніж 1 дюйм, то ми машину не можемо використовувати для ротесту. Да? Навіть якщо тріщина у вас знаходиться отут, на початку вашого скла, то це теж недобре. Також вони дивляться, якщо ми подивимося ззаду машини, вони дивляться на номері позаду. У нас є стікер. Стікер нашої регістрації. Да? Як ви бачите, в мене стікер не прострочений до 12-го. До 12 грудня
цього року. Тобто стікером все good. Вони також беруть металеву якусь дощечку і дивляться на, якщо машина заведена, дивляться на лампочки, які підсвічують цей номерний знак. Якщо хоч одна із цих лампочок перегоріла, це теж, на жаль, роутест не буде прийматися. Дуже маленька деталь, але важливо. Частіше всього люди, не знаючи просто цю інформацію, беруть свою машину на роутест, не машину автошколи, і навіть не можуть, не мають змоги зробити тест, тому що вони не проходять безпеку машини, цей екзамен. Да? Частіше всього це у нас ручне гальмо. Люди, які тільки щойно приїхали, купляють переважно використані машини ДАБУ, і на цих машинах частіше всього не працює ручне гальмо. Але воно працює, але не тримає, наприклад. Да? І, ну, наприклад, відремонтувати це буде коштувати приблизно $200-300. Люди не вагаються це робити, і потім на екзамені це фейл. Коли вас доганяє поліція, наприклад, що потрібно робити? Ну, трошки вернемося назад, да? Тобто, якщо ви не зупинитеся, да, то знову вертаємося в хендбук, де написано, що якщо ми не зупиняємося на вимогу поліції, нас можуть забрати права на один рік. Да? Якщо все-таки ви щось зробили і за вами їде поліція, що робити? Ми повинні зупинитися, прижатися, наприклад, вправо, вимкнути правий поворот і просто чекати. Ми нічого не повинні робити. Поліцейський буде приблизно 3-5 хвилин знаходитися в машині в своїй. Він буде перевіряти сканером ваші номерні знаки, чи знаходиться машина в угоні, чи не прострочений у вас стікер на номерному знаку про реєстрацію. Да? Потім, скільки, наприклад, вам років, де ви живете, який власник цієї машини. І потім, коли він підходить, да, ми повинні обов'язково показати йому реєстрацію, водійські посвідчення. І також він ліхтариком дивиться на інспекцію. Якщо інспекція прострочена, це штраф. Якщо реєстрація, наприклад, іншої людини, ми повинні пояснити, ну, тобто, чия це машина. Стікер, якщо прострочений, це теж може бути штраф. Реєстрація також, там є така маленька графа, маленький такий прямоугольник, який повинен бути підписаний. Якщо реєстрація не підписана, це теж може бути штраф, приблизно $180. Тобто ми показуємо офіцеру водійські посвідчення, страховку, і він перевіряє у нас стікер на номерному знаку, перевіряє у нас інспекцію і дивиться на наш стан. Він також може посвітити ліхтариком вам в очі, подивитися, наприклад, якщо ви, наприклад, випили, да, то у вас будуть капіляри, кровоносні сосуди, у вас будуть червоні або ви втомилися. Також він, якщо ви, ну, підозріло себе ведете, або ви підозріло їхали, наприклад, да, віляли, він може попросити у вас зробити sample, breath sample, тобто подути в трубочку, ну, да, просто кажучи. І якщо ви відмовляєтеся це робити, це також може бути, він має право лишити вас водійських прав. Ваш роутест починається в центрі міста, даунтаун, да? Наприклад, на цій вулиці, це у нас Main Street, дуже багато пішохідних переходів. Тут просто є знак пішохідного переходу і намальовані такі радугою пішохідні переходи. Ми повинні завжди їхати тут 30-35. Тут немає якогось особового спідліміту, да? Але саме в цьому місці я просто знаю, що люди, які їхали тут 50 на роутесті, вони не здали, тому що вони просто злякали цього екзаменатора. Ми їдемо 30-35, тому що тут багато офісів, багато людей на велосипедах, без хатьків і різних других людей, тому вони просто вибігають посеред машини і можуть вам заспойлити весь ваш тест. От. Хоча ось якогось особового спідліміту тут немає. Також, якщо ми їдемо по парковці сервісну брасику, ми їдемо максимум 20. Це теж важливо. Не 45, а саме 20.
І от тут ми повертаємо, да, і він каже тобі, окей, follow your signs. Тобто ми слідуємо знакам. І от деякі люди їдуть прямо, тому що вони просто, не знаю, хто їм робив цей тест на знаки, але вони знають, що це в'їзд заборонений. У нас стрілка направо – це односторонній рух. Тобто ми повертаємо сюди, це під кінець екзамену люди сюди, екзаменатори сюди часто люблять учнів своїх повертати. Так, от ми під'їжджаємо до цього чекпоінту, вмикаємо паркінг, все, машина не рухається. Відкриваємо вікно, нажимаємо кнопочку. У нас є приблизно менше хвилини. Шлагбаум відкривається, драйв, ручник зняли, все, поїхали. Руки у нас завжди на рулі на позиції 10 та 2, або на позиції 9 та 3. Не коліном, да, не так, не як вам зручно, а саме так, по-студентськи. Тут у нас теж немає знаку стоп, але це головна дорога через цю парковку. Да. Дуже важливо завжди зупинятися і дивитися наліво, на направо. І ми зараз з вами їдемо на місце, де будуть робити, де ви будете здавати саме в Монктоні паралельну парковку. Отже, ми робимо з вами паралельну парковку. Це не так складно звучить, не так складно робиться, як звучить. Да? Ми починаємо рух. Ми повинні будемо задом заїхати у це місце. Да? Тобто ми, коли під'їжджаємо, вмикаємо правий поворот. Да? І у нас є три фішки з правої сторони. Коли ми під'їжджаємо, да, ми можемо порахувати. Тобто є перша фішка, друга фішка і третя фішка. І от саме третю фішку ми повинні побачити у маленькому вікні з правої сторони, пасажирські двері. Да? Коли ми побачили в пасажирському вікні третю фішку, ми вмикаємо задній хід, реверс, поворот направо, руль повністю направо і здаємо назад. Дивимося в ліве дзеркало, рахуємо до трьох. Ми повинні знайти три наших френди. Один, два і три. Так, я знайшов третього. Як тільки ми знаходимо третього, ми зупиняємося, робимо руль прямо. Да? У нас всього лише є три кроки. Руль направо, руль прямо і руль наліво. Зараз у нас крок номер два. Здаємо назад з прямим рулем. І поки у нас той самий третя фішка, яка у нас була в маленькому вікні, да, ми повинні побачити її за дзеркалом з правої сторони. За дзеркалом з правої сторони. І потім здаємо, вивертаємо руль наліво до кінця і здаємо назад. От. І коли ми побачили, коли ми заїхали, да, а ми повинні побачити в лівому дзеркалі повністю конус зліва і в правому дзеркалі повністю конус справа. Да. Робимо руль прямо, якщо ми бачимо ці конуси. Вмикаємо драйв і останній крок. Трошечки під'їжджаємо вперед. Це робиться для того, щоб, наприклад, як в реальному житті, ви не підперли машину ззаду. Все, ви увімкнули парк і вимкнули ручник, ручне гальмо. Справа конус бачимо, зліва конус бачимо. Попереду машини є 1 метр. Збоку у нас є приблизно 30 сантиметрів. І позаду у нас є дистанція. Окей? Коли ми виїжджаємо, включаємо спочатку реверс. Здаємо так само назад. Да? Драйв, лівий поворот. Повністю руль наліво, лівий шолдерчек, дивимося через ліве плече і виїжджаємо. І ми завершили з вами паралельну парковку. Найпростіший штраф – це за парковку на інвалідному місці. Приблизно $180 і забирається 2 поінти. Другий штраф – за перевищення швидкості більше 15 менше 25. 3 поінта, $180. Перший штраф. Перше це може бути просто попередження. Другий це у нас буде штраф. І третій раз, якщо ви зробили це в короткий період, да, наприклад, отримали штраф першого числа,
А в 20-го числа зробили ще таке ж саме порушення, а штраф буде подвійний. Тобто там, наприклад, $396.50. І наступний штраф буде приблизно $600. Пойнти – це система, яка захищає водіїв, які їздять добре, і наказує водіїв, які їздять не дуже добре, так скажучи. Новий водій, коли здав на права, має 4 поінти. Кожен рік він отримує 2 поінти за водіння без всяких прецедентів, без тікетів, без штрафів, без всього. Наприклад, якщо ви зробили, ви зробили якісь порушення, вас забрали 3 поінти, тобто кожен рік вам повертають 2 поінти назад. От. Якщо ми новий водій, у нас 4 поінти, і ми їздимо приблизно 5 років, ми акумулюємо 10 поінтів, це максимум. 10 поінтів – це максимум. А після цього, якщо ви їздите нормально, все нормально. Якщо ні, то поінти забираються. Якщо ви, наприклад, втратили всі поінти, то у вас забирають права перший раз на 3 місяці, другий раз на 6 місяців і третій раз на 1 рік. Приблизно як вирішить офіцер, а ви можете, то буде 100% буде суд, буде судове рішення. І суд вирішить, який у вас буде пробаційний період, і чи повинні ви повертатися, наприклад, назад на учнівську програму трьохрічну і здавати ще раз письмовий тест або тест водіння. І зимою їздити в Канаді – це специфічно, це не так звично, як в Україні, тому що в Україні менше снігу, тут більше снігу. Треба просто бути більше обережним, треба гальмувати раніше, так треба чистити свою машину частіше. Якщо у вас, наприклад, пройшов сніжний шторм, ми повинні чистити наші вікна, номерні знаки, обов'язково кришу. Тобто робити всі ці процедури, тому що буде дуже багато снігу, сніг може впасти з вашої машини і пошкодити якесь скло, наприклад, іншої автівки. Дивіться, багато людей приїжджає в Нью-Брансік взагалі без водійських прав, або вони мають водійські права в Україні, або мали їх і просто не використовували. І у них є мовний бар'єр, у них є страх, тому що, а куди я буду їхати? В Канаді? А що робити в Канаді? Я не знаю англійської мови. А як я буду здавати цей екзамен? А воно ж все буде на англійській мові, а мені ж потрібно щось розуміти, що мені екзаменатор буде казати. Не турбуйтеся, все буде окей. Тобто всі люди, які приїжджають, я навчаю людей із Індії, навчаю людей з Латинської Америки, вони не всі знають англійську мову ідеально. І наші люди, які теж приїжджають, у мене були вже 4 групи людей, які приїхали, навчалися теорії. І половина людей, я вам 100% даю, половина людей не знали англійської мови взагалі. Тобто базовою, «Hi, how are you?», «Як справи?», «У мене все добре», «Мене звати, наприклад, Наталія», Це не складно. Тобто, саме тому я і зробив школу українську, щоб нашим людям було все понятно. Я пояснюю всі терміни з англійської, перевожу на українську, на російську. Потім ми всі питання, які у нас будуть, наприклад, на тесті, ми теж все перекладаємо. Ми розбираємо кожен знак, ми все пояснюємо. У нас такий інтерактив, у нас діалог. Тобто це не монолог, я не просто читаю якийсь скучний матеріал, всі засипають або сидять в телефонах. У нас дуже веселі групи. Люди приходять, деякі люди чекають цього заняття цілий тиждень. Тобто вони навіть не зважають на те, що треба вставати 8:30 і йти сюди в клас. Тобто люди, які ходять в автошколу, які беруть, наприклад, повну програму або беруть просто індивідуальні уроки, вони не повинні турбуватися про те, що у них буде, наприклад, автомобіль в недоброму технічному стані. Моя машина абсолютно нова, я постійно підтримую її в гарному стані. Тобто
всі норми, які вони потребують, там повороти, тормоза, все буде, тобто все буде працювати. Тобто ви не повинні про це турбуватися взагалі. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всього вам хорошого.